Окупанти судять колаборантів. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя покарав на 20 тисяч рублів так званого отамана кримського козацтва Сергія Акімова, а також активістів Іллю Большедворова та Сергія Васильєва. Останнім часом вони критикували окупаційний уряд за утопічні ідеї наповнення водосховищ. А сьогодні зранку до них нагрянули з обшуком силовики. Чоловіки, які ще 6 років тому вітали руський мір, тепер жаліються на залякування з боку окупантів. Тим часом на окупованому півострові стрімко міліють водосховища, а так звана влада шукає нові джерела. Так, окупований Севастополь вже з листопада планують напувати водою з озера Газфорта. Про гоніння на колишніх союзників та марні пошуки води дивіться далі у сюжеті. Колись поборники руського міра, а тепер гнані і переслідувані. Сергій Акімов, Сергій Васильєв та Ілля Большедворов тепер і самі відчули смак окупації та отримали адміністративні вироки. Зранку до них синхронно прийшли з обшуками. Цікавили силовиків передовсім відеоролики на телефонах та комп'ютерах. В принципе, мероприятие проходило в достаточно корректной форме, за исключением того, что у меня была изъята личная вещь, это мой телефон. То есть сотрудники, несмотря на то, что у них на личный досмотр никакого постановления не было, выхватили у меня из рук буквально мой телефон и упаковали его в присутствии меня, изъяли у меня незаконным способом средства связи. За неузгоджені з окупаційною владою пікети троє активістів мають сплатити по 20 тисяч рублів. Все через одиночні протести біля окупаційної Державної ради Криму та так званої Ради міністрів. Вони обурювалися тим, що з кранів у Сімферополі тече брудна вода та вимагали відставки від окупаційних урядовців за бездіяльність. Они же говорили, что нам крымская вода, нам, вернее, с Крымского канала, что Украине вода не нужна. Вот мы дожили до того, что у нас сейчас на сегодняшний день почасовой график. И она все хуже, хуже и хуже с каждым днем становится. Вы же сами замечаете. Во-первых, качество воды, посмотрите, какое. Какое у нас будет здоровье для наших детей. Посмотрите, какое качество воды. Она вся идет непонятно, ржавая какая-то или еще что-то. Возможно, вместо того, чтобы придумывать какие-то вот эти фантастические варианты, запускать самолеты, которые будут у нас создавать облака, обстреливать облака и прочее, добывать воду из пещер, собирать дождевую воду, да, нужно спуститься просто с небес на землю. Проблема есть, существует, но первая проблема – это наши чиновники, которые нас не слышат и не хотят даже помогать. Они прекрасно могут максимум с кабинета рассказать, как у них душа болит, если не более. З часу тих протестів минуло більше місяця, а водосховища півострова продовжують стрімко міліти. Так нині виглядає партизанське водосховище, яке живить західну частину Сімферополя. Есть ощущение, что уходит прям бешеными темпами вода. Вот, посмотрите, что здесь творится. Вот наступил. То есть вода только-только недавно отсюда ушла. Мешканці Сімферополя, Сімферопольського, Бахчисарайського районів, а тепер ще й Алушти та Карасу-Базара мають воду по кілька годин на добу. А в бастіоні окупаційних військ Севастополі її лишилося хіба що до кінця року. Відтак наповнювати Чорноріченське сховище окупаційний очільник міста Міхаїл Розважаєв хоче з озера Газфорта. За планом воно може давати по 2 мільйони кубометрів, а місцевий водоканал згадав, що на початку окупації звідти вже живили місто. По трубопроводу, который там эту воду пропускал, мы подсчитывали, где-то пропускная была способность, там 15-17 тысяч в сутки мы брали. Где-то порядка около 3 недель мы эту водичку брали. Уровень упал там где-то 0,5-0,7 метров упал уровень как бы в этом озере. Єдина проблема – всю прилеглу територію за безцінь віддали байк-клубу «Нічні вовки». Друзі Путіна облаштували тут парк розваг і не горять бажанням пускати сюди окупаційну владу. Если вы хотите взять воду, то воды здесь нет. То есть за водой надо идти в другое место. 5 дней помоет Севастополь попки с посудой. Через 5 дней воды здесь не будет, она больше не возобновится. А вы побежите искать вот в другом месте.
За 6 років труба заіржавіла та покололася. Співробітники окупаційного водоканалу кажуть, приїздили її оглянути. А очільник служби розпорядився прокласти новий трубопровід. Там таки почали вкладати пластмасові труби, але не дотягнули до Госфорта кілька кілометрів. Тепер місцева окупаційна влада очікує на зустріч з ватажком путінських байкерів. Когда вопрос встанет остро о том, что вот, давайте выбирать, или мы там продолжим водные виды спорта, или все-таки надо... Или мы выпьем это озеро. Или мы попьем из этого озера, я уверен, что в этом случае мы точно найдем отклик от этих людей. И, в общем-то, предварительно были разговоры у Михаила Владимировича с Александром Золотостановым об этом. Мы договорились, что мы в ближайшее время этот разговор продолжим. Воду заощаджують де тільки можуть. Так очільник Севастопольського водоканалу запропонував не підключати новобудови до міського водогону, поки не поповняться сховища. А тим часом окупанти сподіваються на рясні опади.